Допоможе. Thank you.
Шановні присутні, ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна. І знову ми схиляємо голови у далеку глибокій скорботі. 9 серпня 2024 року під час проходження військової підготовки в навчальному центрі помер рядовий Олексенко Олександр Вікторович. Зупинилося його земне життя. Обірвалася та ниточка, яка з'єднувала його з сім'єю. Мітинг, присвячений пам'яті Олексенка Олександра Вікторовича, оголошується відкритим. Шановна громада, дорогі рідні Олександра, кожного разу, коли на нашу Лохвицьку землю чорним крилом ворона прилітає страшна звістка про втрату військовослужбовця, до останнього не хочеться вірити в ці жахливі реалії. Але, на жаль, на третьому році цієї страшної чорної війни сьогодні уже в 50-й раз оголошено в нашій Лохвицькій громаді днем жалоби. Бо російсько-українська війна вирвала іще одне молоде життя у нашої громади – Олександра Вікторовича Олексенка. 903-й день Україна вмивається кров'ю. 903-й день рашисти хочуть знищити нас як державу, спалюють наші села, міста, знищують нашу інфраструктуру, знищують наші поля, вбивають наших людей. Вони не шкодують навіть ні жінок, ні дітей, ні літніх людей. 903-й день. Нас захищають наші титани, наші воїни добра і світла, які, на жаль, віддають свої молоді життя за свободу незалежної України. А іноді трапляється так, що раптово помирають, але дуже далеко від своїх рідних. Олександр сьогодні назавжди відлітає до Небесного війська. Саші назавжди 37. 50-те обірване молоде життя жителів нашої громади. Не пробачимо. Ніколи не пробачимо цих клятих рашистів, Путіна, його путіністів. Всією громадою виносимо, низько вклоняємося і виносимо щирі співчуття згорьованій родині, друзям, однокласникам, сусідам. Наші воїни гинуть. Та пам'ять про них залишиться вічно у широких пшеничних полях, в синьому небі, у глибоких річках, в наших річках. Україна вистоїть. Україна переможе. Україна буде найкращою європейською країною. Наші 50 тільки наших ангелів і надалі будуть нас боронити небесною сотнею. Вічний і світлий спокій душі Саші. Слава Україні! Героям слава! Мітинг, присвячений пам'яті Олексенка Олександра Вікторовича, оголошується і на вогні до землі. Божа ласка, не мати долоня, хрестим миром на батьківщині. Накрити труну віком. Поховальна група, розгорнути державний прапор України. Власний державний прапор України. Шановна Віта Іванівна, від імені президента України, командувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, за яку ми боремося.